Привет! Я скачал приложение Растишка из роботов. Так, от Колумбина. И мы сейчас будем уже их сканировать. Колумбина! Ніжна Колумбина! Вона до все на світі любить квіточки. Вона доглядає за ними на клумбі або вирощує рослинки у горщиках. От этого вогнестопа. Там что-то написано. Ложу его под камеру. Вогнестоп. Цей обережний робот навчає діточок не гратися з вогнем. Особливо на природі. Спокойствие. Не только спокойствие. Как говорил Карлсон. Надо теперь знакомых роботов. Так, ну-ка. Закрытый, закрытый. Сходехід. Сходехід – цей спортивний робот звик користуватися сходами замість ліфта. Так він береже енергію всього будинку і стає міцнішим та здоровішим. Повідає батькам, щоб усі девайси на ніч були повністю вимкненими, бо вночі всім потрібно спати. Ну-ка. Вот я двигаю на клей. Вот так вот. И вот дивничка, которая у вас будет, наверное, когда-то на обложке. Я же сказал, они не слетят. Пока. А в следующей серии я буду тестировать вот этот лабиринт. Смотрите ее.